Добрый вечер! Привітання сябри! Привітання сьогодні. Сьогодні у нас время офлайн і онлайн, привітання Instagram, привітання YouTube. Коли Instagram утікало в YouTube, більш яка своя картинка. І дякую всім, хто сьогодні прийшов тут. До нас усіх з колядами. По традиції, там одразу ввести і привітатися. Усіх вас ще раз віншуємо со святами. Не глядячи на то, что крыху сумно, все равно сегодня давайте крыху отшуемся дома. Добро?
хотелось и святочного настроя, и написали мы святочную песню. Не ведаю, ці добавили нам святочного настрою, сябри, але сподіваємося, що змогла докранутися до ваших серців. Сумне свято. Свято, сердце за кратами, и солнце не светить, конечно, виноватые. Я прошу, надеюсь, на слухать, а ты приходи. Сумное свято на голодном огне, меня молю, что ты счастлив мне. Соединение зазнаешь сны, и не заплачешь, как утруся меня. Всегда стараемся и запалим молодые. Не забыться и не просто забыть, что конец судьбы Господь дал мне. А не заплачем, как утруся меня. Солнце не светить, карусели виноватые. Я бачу, надею на слухать, а ты хочешь. Сумное свято на голодном окне, ты намалюешь, что ты счастье и мне. Только Венерою засяешь свет, и не заплачешь, я буду смотреть. Як настрой себе? Ну, як? Отлично. У вас все в порядке? Все нормально. Все в порядке. Ну а що робити? Давайте співаємо далі. Сподіваюся, трансляція так само окей, і глядачов нас хапає. Усім ще раз привітання. Давайте ще раз привітаємо всіх, хто нас дивиться онлайн. Можете, до речі, там подякувати. Є посилки у шапці профілю, в Інстаграмі, в Ютубі. Коли є така можливість, виразити подяку и накерувати до нас. А я хотела сказать просто особливо дякую всім тим, хто сьогодні все ж таки прийшов до нас, бо якщо ми придумали робити такий онлайн-стрим, по-перше, ми не робити онлайн-стрим.
Льется свет, льется льет прососные лучшие голосы, спевы души меня и шумно брежит тихая рака. Апошнім часом шмат сустракаем в городе Варшава белорусских номеров, белорусских людей нас познают на заправках. Такое відчування, що кришечку трапляємо у Мінськ, трохи з іншої архітектури. Але особливо на таких концертах ми справді відчуваємо себе як вдома. Тому дякую велике вам, що ви сьогодні тут. Дякую всім, хто нас глядить. І привітання всім, хто глядить нас з Білорусі, із Мінську. Особливе привітання вам, сябри. Там хтось, я бачила, чужого писав. Можете, родненькое. А зараз давайте поспеваем, потому что песню посвящаем «Наведу своему дому». Ведаю, что у кожного зараз дом это там, где его семья, там, где его справа. И все мы, конечно, суммуем по одному месту, откуда приехали. Но когда у нас уже тут все собрались, давайте мы просто поспробуем трошки поспевать. Ну, коллеги, не слушать. Приятно. Все будет супер. Просто ничего там просто не треба думать. Треба просто робити устати. И все. Давайте попробуем. Конечно, можете слушать за моей рукой. Так, все, помогаем.
Ну, тульна з вами, ведаеце, я так думаю, што ў нас ввогуле апошнім часам у нас все канцэрты нібыта гэта кватэрнікі. Ну, так адбываецца, што пэўна таму, што мы ўсе сумуем па дому, і мы так калі сустракаемся, адчуваем, што нібыта проста сустрэча нейкая там з сябрамі, з блізкімі. Я не ведаю, як у вас, но дакладна у мяне так. Хацелася б, каб у вас таксама было пачуццё дома, каб яно не сыходзіла ніколі, каб яно жыло у вас у сэрцах. Зараз будемо співати пісню. У нас є чудовий переклад, який зробив наш сябра Ваня Падрес на всім відому пісню. І співаємо її тільки на коляди. Це всім відома пісня «Алілуя». Вашій увазі. І так само співаємо разом. У приспіві докладно. Добре? І ви так само, всі, хто надивитесь онлайн. Сподіваюся, глядите. Поехали? Столика, ступень, ступень, мой
дивлюсь всі там картинки людей, які зовсім нічого не бачать. Мені таке, бачу там дівчинка ніяка високого окуляра. Так? А ви можете мені так простить? Я думаю, що люди у вас пропустять наперед. Коли ви, У конечно, нас не тут знаете. есть дети, слухайте, коли вам сумно, Стася, подойди, будь ласка. На другій поверсі є можливість вам как там відпочити. И просто как бы мы там побегали, или что. Мы просто докладывали им, что им может быть не прикольно. Пофиг на биг-бенд, на все остальное. Или есть Стася, или ласка. Стася тут. Вы можете подвести до Стаси, и она вам покажет, где есть покой для детей, и там будет вам вельми зручно. Дякую, Лики. Вчора мені вдалося потрапити на класну імпрезу у костел Святого Олександра на святочному шоу. Я ведаю, я бачив. І... Ви співали за органом? Ні. Добре слово сказав цього Вячеслав Бронка, тим, що шмат людей зараз класних, талановитих, молодих, які зараз можуть приносити користь країні і просто користь самому собі. Вони знаходяться за кадрами і вони не можуть зустріти святих зі своїми близькими. А гэтай думки складаної малючі в минулому році я побрився збрився свої джарові волоси, виказати якусь солідарність. Все, що ми можемо, це робити творчість і не забувати об этом. Ну а зараз присвячаємо всім людям, які не можуть зустріти зі своєю сім'єю свят. Я хотела еще додать, что... Хотела додать еще, что не ведаю, чи зауважили ви, але ми вже некоторий раз, не перший раз приходимо в це місце, і на дверима завжди бачна ця цифра, ця кількість людей, які зараз з'являються політв'язнями, коли будете проходити мимо, завжди ви це можете зауважити. І вельми важна і велика подяка всім тим, хто створив це місце, знайшов тут таку можливість, щоб ви зустрікалися і робити ось такі, наприклад, імпрези, як сьогоднішні. Хочу еще, я
słodka spać, jaka ciepło. Sakura zimuje zацвіте, але нехай моє цвіте Дякую, великі собі. Дякую за підтримку. Дякую за увагу. Всім вам. У нас был не так давно серия концертов была. Мы ж туда поездили, и у нас застелись артишотки. Мы решили их тут покинуть по самым там тайным коштам. Эти тишотки мы прошли с іншими, чорные и белые, а позже в этом году. И ожидания не там, я не есть. Нема? Вау. Да. Ну, Дякую. пробачте, тоді в наступному году Ну, тоді пробуємо новий. будешь снимать тишоток, дякую, что вы все купили. Больше нема. І будемо подяку виказувати всім, хто підтримує донатор нас, там є так само спасибі, у шапці профілю, і всім привітання, хто глядить нас онлайн. Сподіваюся, у вас у кілішках нечто є. І побач близький чоловік. Це вельми важливо. Люди вовремя, це вельми важливо. Розумієш, по житті, що скільки б тебе всього не було, але саме головне, це люди, які з тобою побач. І круто мати крутих сябров, цікавих сябров, з якими ти можеш поїхати в міжнародну вандровку, які працюють на рівні цікавих працях, які займаються якими незвичайними речами. Тому збирайте вокруг себе моцних людей, це вам допоможе в житті. Ось так. І знаходиться Сподіваюся, з вами правильні люди. Я І сподіваюся, вам не сумно від нашої риторики. Все в порядку, Зелка? Хотіла додати, що я з усім, що вже сказав Злона, вельми круто, що люди невероятні, класні, які знаходяться з вами поруч, вони просто, з якими ви могли просто помовчати поруч. Ось просто побыть поруч і помовчати. Це так само вельми важливо, коли не треба лишніх слов. Нехай такі люди завжди будуть з вами поруч по житті.
Ёсць у нас у житті з Артемом така пісня, з якої ні один канцэрт не можа існаваць. Дарэчы, гэта песня, яна так, гэта наш пачатак знаёмства, пачатак нашай творчасці. Таму мы вельмі любім успамінаць яе, і яна, ведаеце, такое моцнае цеплыня ў этой песні ёсць. Я спадзяюся, што вас таксама не будзе заграваць, калі вам будзе сумна і абдымаць. Песня антиковид. Обними меня и не заразись. Вельми круто. Так?
Ну, бывает концерт где одразу, і так співається, і все не Ну, ти мене. погляді, тільки навіть за масками бачите по ваших очах, як ви усміхаєтеся. Дякую. Песня сезонная. Снег. Снег, снег, не дождавшийся тебя, падает, я не прикасаясь. Снег, нарисованный ты и я. Снег, снег, к нему мы замедляемся. Через телефонные звонки влюбляемся, а место встречи не меняется. Жду тебя, кино, погода, первый ряд. Снег, снег, остался на паузу. Ты смотришь мне в глаза так здорово. Случайно не случается. Однажды ты вспомнишь все наши заколдованные слова. И не важно, сколько на часах, в городе стало так громко. Будем танцевать, как последний раз, не дождавшись понедельника. Снег, снег, красный нечаянно падает, я не прикасаясь. Напомни ты я. Снег, снег, мы замедляемся. А ты смотришь на меня заново. Скажешь, что-то не случайное, не случайное. Однажды ты вспомнишь все наши заколдованные слова. И не важно, сколько на часах, в городе стало так громко. Будем танцевать, как последний раз, не дождавшись понедельника. Снег, снег, остался на паузу. Заспіваємо зараз для вас пісню, без якої кожним часом ми так само не можемо на концерті. Вона покуль ще вельми, на жаль, вельми моцно актуальна. І просто
конечно, в этой песне ёсць словы, якія кажуць «больше не больно». Я разумею, што ўсё больно, яшчэ баліць. Але мы ўсе жывем з гэтым болем, мы проста праз яго павінны сябе прайсці і рухацца наперад, таму што жыць у болю немагчыма. І не трэба жыць у болю. Калі ласка, рухайцеся наперад, рабіце ўсё, што толькі вы можаце, каб жыць у свеце, каб свет да вас прыходзіў. Таму што свет ён заўсёды ратуе сэрца і душу, людзей ратуе. Таму девочка в белом. Дзякуй, сябры. Вельмі не хочацца, канешне, каб у свята заўсёды вяртацца да гэтага дрэннага, але без гэтых дрэнных момантаў мы б не былі тут, мы б не былі такія моцныя ў душы, ўнутры і гатовыя да ўсяго. Але ведаеце, што галоўнае, што нас усіх выратоўвае, што дорыць дакладна святло і свет, гэта любоў. І любоў не проста адзін да аднога, як там, да любімага чалавека, да мужчыны, да жанчыны, а это любоў проста да кожнага чалавека, да людзей. І ведаеце, гэта вельмі цяжка любіць усіх і дарыць гэтую любоў усім. Таму гэта тое, чаму мы павінны вучыцца кожны дзень. Любіць усё і ўсіх, нікога не абмяркоўваць, ні аб кім там недзе не гаварыць нічога, а проста любіць шчыра. Няхай гэта любоў
з'явиться у вас и будет идти с вами по житті. Заспіваємо зараз для вас пісню, вельми приємну, вельми нашу любимую. Не нашу песню. Нашу просто воплі, нашу любимую. Не любимо її співати. Не шмат камеру люблю співати, але зараз вона вельми до теми, і надо їм ідею. І дякую гурту Би-2. Коли не бачите, поглядите в YouTube песню «Молитва» группа Би-2, видите наш камеру на некоторые песни. І після этого просто некоторый час, мабуть, з'явиться ще нова історія, вже сумісна. Але зараз молитва. Тише души крыша, медленно дыша перед прыжком. Слышу все твои мысли, все, что близко, все глубоко. Как проще сказать, не разделять, не разыграть. Вы здесь навека, словно река, словно забыли. Все, кроме любви, вся наша жизнь так далеко. Я не один, но без тебя просто никто. Опять на свете я не заметил, как время прошло. Чары силу теряют и превращают жемчуг стекла. Пусто в душе, без миражей, без волшебства. Ты здесь лишь нами, пусть он звучит. Словно все, кроме любви, вся наша жизнь так далеко, так далеко. Я не один, но без тебя просто никто, просто никто. Все, кроме любви, вся наша жизнь так далеко, так далеко. Я не один, но без тебя просто никто, просто никто. Ми не одні пам'ятаєте гэта заўсёды. І дзякуй, што даеце магчымасць нам адчуваць тое, што мы з Ксюшай не адны, што вы прыходзіце, што вы нас глядзіце, прывітанне ўсім онлайн яшчэ раз. Дзякуй вялікі. Нават тим, хто весь концерт вельми сур'ёзны глядзіць. Охраняю, окей. Ну, дякую что, за вашу усмешку. Вельми співаємо? приємно. І все, хто поза екраном, так само, окей? Все просто. Готові?
Спокойно.